У нього в ваговій категорії було 16 чоловік. Це перші номера від країн. Першу сутичку він провів з представником Вірменії. Дуже важко пішла, тому що передстартовий стан переживав високий рівень змагань, величезний спортивний комплекс. Другий був представник Греції. Ну, тут було все набагато простіше. На перших секундах він зробив кидок на 4 бали, а потім утримання, і десь через 25 секунд він вже переміг. Третя сутичка теж чисто була з представником Узбекистану. І в фіналі він зустрівся з грузином, теж переміг.